З вчорашнього дня особовий склад працівників поліції Тернопільщини переведений на посилений варіант несення служби. Хочу сказати, що зараз поліцейські проводять масштабні оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити особу цього злочинця. Також хочу звернутися до тернополян та жителів нашої області про те, що, можливо, хтось перебував чи рухався своїм автомобілем, який обладнаний відеореєстратором з 1:30, 4 вересня до 3 години ночі. Це нас цікавить масив Дружба, вулиця Будного, а також село Петриків. Можливо, ви помітили підозрілих осіб і маєте відео про це чи будь-яку інформацію, зателефонуйте на лінію 102.